Це було 10 квітня 22-го року, десь приблизно о 10-й годині ранку на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про ракетний удар по одному з будівель, комплекс будівлів аеропорту в Дніпрі. Туди було направлено наше відділення 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Це було практично, якщо не зважаючи на те, що це був ракетний удар, звичайна, надзвичайна ситуація, пожежа. Єдине, що чим вона відрізнялась від звичайної пожежі, це те, що там була загроза обвалу будівельних конструкцій, перекриття. Тому що нависало частково над місцем, де працювали пожежно-рятувальні підрозділи. Ми там десь годині, о початку 11-ї, вже прибули там і почали працювати. Ми також застали ще, напевно, дві повітряних тривоги. Під час повітряних тривог ми звідти виїжджали на безпечну відстань. Потім, після відбою, поверталися і далі починали працювати. Ну, тобто, після двох повітряних тривог неочікувано це було. Повторний удар стався, було оголошено повітряну тривогу. Ну, хвилини 2-3, можливо, пройшло, тобто не всі навіть встигли вийти з того місця, тому що там руйнування, це не так, що там встав і пішов. Потрібен час для того, щоб звідти вийти. І зорієнтуватися в такому випадку досить таки складно, тому що коли ти працюєш, ти не в небо там не дивишся, її не було видно. Але її досить так специфічно чути. Це був такий секундний свист, який насправді був там секундний, хоча в пам'яті воно закарбовується, як він не секундний, а нібито він досить довше триває. Мені пощастило з моїми колегами, які працювали зі мною на оперативній дільниці, на моїй, ми просто вчасно звідти вийшли. І в момент нанесення повторного удару ми знаходилися за стіною, що і нас врятувало. Коли я, наприклад, дійшов до того місця, де працював інший підрозділ з протилежного боку, то вже деякі люди звідти виходили, видно було, що вони були контужені, вони не орієнтувалися в просторі. Коли я вже зайшов до того місця, то побачив там Гетала Ігоря, який не міг тоді сам передвигатися, в нього ноги були перебиті. Женя Дудка, вона лежала досить, це, ну, зрозуміло, з самого початку було, що там дуже серйозна травма. За допомогою НОЖ евакуювали з того місця. Положено було до одного з наших оперативних автомобілів, і цей автомобіль поїхав в напрямку міста, там, де вже назустріч слідували карети швидкої допомоги. Щоб скоротити час, не було впевненості, що і третя, і четверта туди може не прилетіти. Ну, але всі виконували свою роботу і розуміли, що там є наші колеги, співробітники, яким потрібно було надати допомогу швидко. А стосовно повторного удару в те ж саме місце, на мою думку, вони, ворог розумів, що там, якщо був ракетний удар, що там працюють якісь підрозділи, там медики, рятувальники. Це максимально цинічно. Дуже багато людей зазнало горя, багато людей втратили власні життя, багато людей втратили своїх рідних, близьких, товаришів. І, звісно, всім хотілося б, щоб вони відповіли за свої злочини, злодіяння.